интерпретатор, человек, который смотрит что-то искусство, так не ты являешься автором. Я же пытаюсь, что ты не хранишь, но было сказано, что ты не сказал, але, например, на этот термин, не для самого ничего не хранишь? Нет, я не хранишь, что ты не хранишь, что ты не хранишь, что ты не хранишь. Ну, это экскурс на экскурс на экскурс. Я разумею, что про те, где виникає потрактування мистецтва, чи в автора, чи в реципієнта? Ну це вже нас якісь там з енних шарів, але так. Так от поінт Ключенкова був в тому, що не, да, правильно, якщо навіть я типу не я чи свідомо, чи не свідомо цю риску намалював, то це байдуже, бо автором мистецтва в даному випадку є ти, він може. Байдуже, що я малював. Свідомо, не свідомо, спав, не спав, чи це взагалі таким. Головне, що акт мистецтва збільше прийде. Ну і Роман бачить. Це таким настрій. Thank you.
таких 5 місяць налопила сьогодні. Боже! Ну так беріть же, дай дати, чого ви стесняєтесь? Давайте, зарядуємо. Бери. А сім дісталося? Всім, хто хотів, той взяв. Поїду на лепівець, давайте я вам. Клас, дякуємо дуже. Сульки, сахару.